Наклав вето у Жорецький міський голова на рішення про передачу коштів іншої субвенції з бюджету міста до бюджету Баранинської сільської територіальної громади у 2023 році. Причина – недотримання строків оприлюднення проєкту. У зв'язку з тим, що там була порушена процедура оприлюднення цього проєкту рішення, я зупинив дію цього рішення. Ми сьогодні його не подолали вето, значить рішення не прийнято і воно буде розглядатися на черговому засіданні міської ради. Питання важливе, адже стосується облаштування та розширення кладовища. А сума субвенції сягає 20 мільйонів гривень. Досягнута така домовленість, що ми їм там компенсуємо коштами за те, що у нас є полігон твердих побутових відходів, розміщений на території Баранинської сільської ради, і що у нас зараз буде відбуватися розширення кладовища існуючого. Також це земельна ділянка у Жорецької міської громади, але там повинні бути певні процедурні питання щодо оголошення громадських слухань, там зміни цільового призначення і таке інше. Тому ми йшли такий консенсус, що ми їм фінансово, так можна як правильно сказати, там, моральну шкоду компенсуємо коштами. Крім того, на засіданні депутати підняли питання нестачі крові у пункті переливання крові міста. Звернулися, аби кому дозволяє здоров'я, долучилися до донорства. А ще у День вишиванки народні обранці Ужгорода підтримали всеукраїнський флешмоб і прийшли в народному вбранні.